Питання інклюзивності завжди було на часі. Проблема лише в тому, що суспільство не завжди так вважало. Чому не вважало? Уявіть, ви вийшли на вулицю в хороший весняний день і розглядаєте усе навколо. Коли вже вирішать затори? Коли побудують велодоріжки велосипедистам? Коли нарешті відреставрують усі пам'ятки? А потім раптом підходите до стенду якоїсь громадської організації для людей з інвалідністю. Пандуси, ну та, треба. Але хіба у нас так багато людей з інвалідністю? Ви, мабуть, уже зрозуміли, що я маю на увазі. Були дійсно люди, які не вважали, що нам потрібна інклюзивність, тому що не бачили людей, які її потребують. А чому не бачили? Тому що через необговорення проблеми міста не ставали більш дружніми до цієї категорії населення. Під'їзд ставав непрохідною перешкодою, і люди буквально жили замкненими у квартирах. І зараз ви, можливо, дивитесь на це з роздратуванням, мовляв, що ні, я завжди виступав за інклюзивність і за інклюзивні міста. І, можливо, ви підійшли б до цього стенду дійсно з гнівом і роздратуванням, мовляв, та, коли вже там ті інклюзивні міста? А потім відводили погляд і плюс-мінус одразу забували. Тому що це нормально. Ми – егоїстичні створіння. Наприклад, весь мій YouTube створений егоїстично. Я розказую про те, що Київ зараз розвивається не туди, щоб ми всі разом вимагали, щоб він розвивався туди, куди треба. Тому що в першу чергу я хочу жити в комфортному місці. Тому що я хочу пересуватись містом швидко і безпечно. Тож у сьогоднішньому відео ми спробуємо розібратись. Чому саме ми, люди з усіма кінцівками, потребуємо інклюзивних міст? Яку роль тут грає автомобілізація? Звідки беруться зміни у місті? І як саме нам побудувати справжнє інклюзивне місто? З початком повномасштабного вторгнення інвалідність почала асоціюватись з героїзмом, з захистом держави. Відповідно, знялась маргіналізація. Відтепер, бачучи на вулицю людину з протезом, ви на 90% матимете рацію, якщо припустите, що це військовий. Але і тут не все так просто. Ми ж не можемо сказати, що немає людей з інвалідністю не військових. Справа в тому, що тепер ми маємо велику вибірку людей з інвалідністю, чиє випробування містом не є найскладнішим, що відбувалося в їхньому житті. Тому їм вдається так легко і гордо йти містом, викликаючи лише захоплення. І добре, що завдяки цьому ми нарешті сунули нашу дискусію і зняли з теми інвалідності завісу темних штор, ту саму маргіналізацію. Завдяки тому, що це тепер ближче до нас, ми подивились у вічі людям з протезами, ми говоримо про них у медіа, ми вимагаємо інклюзивності у наших містах. І головне, ми не відводимо погляд, коли на вулиці бачимо людину без кінцівки. Я сподіваюсь. Але в суспільстві досі існує купа упередженостей, особливо в мові. Називаючи людину з інвалідністю інвалідом або людиною з особливими потребами, ми програмуємо нас на сприйняття їх як якихось додаткових, з якимись додатковими потребами. А от людина з інвалідністю – це така сама людина, як ми, звичайний громадянин, який заслуговує на ті самі блага, що і ми. Мислячи такими категоріями, я була б дуже рада називати людей в машинах людьми з особливими потребами. Вони маломобільні, потребують дуже дорогої інфраструктури і не скрізь можуть проїхати. Естакади, пандуси для парковок, парковки, з'їзди, заїзди, пониження, підвищення. Але чомусь ми не називаємо їх такими. І саме з тої самої причини ми не вважаємо, що розв'язка – це щось екстра, додаткове, щось, на що буде шкода грошей. Що дарма. Умовний бізнесмен робить величезну парковку перед своїм бізнесом, щоб зробити його більш прибутковим, щоб у нього потрапило якомога більше людей.
А от коли той самий бізнесмен робить пандус на вхід, то це вже щось. Це щось, бо державні норми вимагають, бо це щось соціальне. Хоча насправді це і зробить його бізнес прибутковішим, бо потенційно приведе в нього значно більше людей. І це саме те ставлення, до якого ми маємо прагнути, як до різноманіття людей з різноманітними потребами. Загалом, ставлення до людей з інвалідністю в державі – це індикатор потреб тієї самої держави. Відсилати в монастирі подалі від очей ветеранів з інвалідністю, щоб не псувати красиву пафосну картинку радянських міст – це пріоритет тої самої відомої нам тоталітарної держави, у якій людина загалом не мала цінності, аж надто, коли мала якісь відмінності. То окей, давайте розбиратись, що таке інклюзивність. Ви знаєте слово «ексклюзивний» – це щось унікальне і доступне небагатьом. А от інклюзивність – це щось універсальне і доступне всім. Інклюзивність створена для того, щоб всі люди в місті мали доступ до благ, тобто були рівними. А хто в місті не має доступу до благ? Ну, напевно, люди з інвалідністю, люди на кріслах колісних. А ще, до речі, вагітні, люди з візками, діти, що головне, люди старшого віку. Це важливо, щоб зрозуміти, що ви обов'язково станете людиною, що потребує інклюзивності. І не обов'язково через багато років. Ви можете зламати ногу, можете їхати кудись з валізою, можете завагітніти врешті-решт. І в усіх цих випадках ви потребуватимете інклюзивності. Це просто поки для вас немає передумов, і ви можете часто не помічати проблеми. Але коли ви опинитесь перед обличчям підземного переходу, ви якнайкраще зрозумієте проблему. До речі, а що по підземних переходах? Це абсолютне зло в місті. І якщо ви вважаєте, що обладнати їх ліфтами вирішить проблему, ви частина проблеми. Ви взагалі уявляєте, скільки коштує вирити підземний перехід? Ще й з правильними пандусами. А гроші на утримання, світло, ліфти, відеокамери, бо це ще й дуже небезпечне місце. І головне, цього всього можна було б уникнути. Це все не потрібно. А від цього відстежується явна нерівність. Навіть зважаючи на явні, фатальні недоліки підземних переходів, ми все одно продовжуємо їх будувати, щоб машина не робила тої самої жахливої зупинки в 30 секунд. А з цього випливає важлива теза. Нам варто почати розмову, яка не випливає на думці середньостатистичного українця, коли говоримо про інклюзію. Автомобілі не інклюзивні! Розумію. Багато хто думає, що це логічно. В автівці всі рівні. Машиною можна керувати і без руки, і без ноги. В машині ти не зіткнешся з нерівним бордюром, тротуаром чи підземним переходом. І це ілюзія. Насправді автівка і є ледь не найнеінклюзивнішим видом транспорту. Автівкою можна керувати лише з певного віку. Для цього треба ходити в спеціальні школи, отримувати спеціальний документ. Купівля автівки теж не є найлегшою купівлею, доступною для всіх. Після якогось віку ми стаємо непридатними до кермування. І деякі інклюзивності все ж не поєднуються з цим. Наприклад, проблеми з зором або слухом. І ми доходимо до того, що автівка доступна лише невеликому прошарку населення. Але найгірше – це те, як вибір однієї людини сісти за кермо впливає на інших людей і примушує їх миритися з чужим рішенням. Ми вже з вами якраз згадали про підземні переходи. То який перехід є найінклюзивнішим? Підземний, надземний, з ліфтом? Насправді, найінклюзивнішим є звичайний наземний перехід. Заганяти людей під землю – явна демонстрація пріоритетів міста. Що місто побудоване не для людей, а для машин. Але ви можете сказати, наземний перехід – це дуже небезпечно. Ганяють машини, дуже швидкий рух, а якщо вибіжить дитина, її зіб'ють.
Я думаю, ми з вами вже запам'ятали і зрозуміли, що підземний перехід – це дуже небезпечно, тому що це закритий темний простір. І ми витрачаємо величезні кошти, щоб знівелювати цю небезпеку, а цього можна було б уникнути. Але заради справедливості ми дійсно не можемо ігнорувати певну небезпеку на наземному переході. То окей, як нам вберегти пішохода на переході? Зменшити дозволену швидкість автівки по місту. А я нагадаю, що в Києві дозволено рухатись з фактичною швидкістю 100 км на годину. Офіційний ліміт є 80 км. Але в правилах дорожнього руху України є ремарка, що перевищення швидкості менше, ніж на 20 км не рахується. Тобто фактично по Набережно-Хрещатицькому шосе ви можете рухатися зі швидкістю 100 км на годину і не буде оштрафованим. Але проста зміна в правилі теж не до кінця сприятиме безпеці. Це варто зрозуміти. То як ми можемо зробити пішохідний перехід одночасно і безпечнішим, і інклюзивнішим? Просто піднявши рівень переходу до рівня тротуару. Тоді пішоходу не треба буде робити ніяких зайвих кроків, ні спусків вниз, ні підйомів. А водію в той самий час доведеться пригальмувати, піднятись і опуститись. Ось це демонстрація правильних пріоритетів міста. Насправді, Київ не просто місто, недружнє до людей з інвалідністю. Київ недружній загалом до людей. Місто перетворюється на одну суцільну магістраль, виганяючи людей з вулиці до височезних офісів і торгових центрів. Ви виходите зі своєї квартири, опускаєтеся на паркінг, сідаєте за кермо і приїжджаєте прямо під двері свого кабінету. На вихідних ви так само сідаєте в машину, приїжджаєте в торговий центр і просто витрачаєте гроші. Здається, багато хто в Україні почав забувати, чому саме ми будуємо міста і за що ми їх любимо. Чому саме міста ставали центрами культури, економіки і державотворення? Завдяки їхній щільності, завдяки взаємодії людей на тротуарах, завдяки бізнесу на першому поверсі. І саме автомобілізація вбиває цю щільність. Чому це особливо важливо в контексті людей з інвалідністю і ветеранів? Тому що автомобілізація не поєднується з соціальною взаємодією. Ми придумали спеціальні місця для соціалізації, куди ти приїжджатимеш на автівці. Хоча, по факту, твоя соціальна взаємодія має починатися, щойно ти вийдеш за межі квартири або під'їзду. Люди в автомобілізованому місті не знайомляться з новими випадковими людьми, бо вони їх просто не бачать. Люди не знають своїх сусідів і не знають продавця в супермаркеті своєї висотки. А на мою думку, це головне, що потрібно для соціальної інтеграції людей з інвалідністю і ветеранів. Їхня взаємодія з випадковими людьми, обмін досвідом і цінностями. А ще автівки продукують інвалідності. Інфа по Києву. За 2023 рік смертність на дорогах у нашому прекрасному місті зросла на 45%, а травматизм – на 34%. За статистикою патрульної поліції, найпопулярнішими порушеннями стали порушення швидкісного режиму, порушення правил маневрування і проїзду перехресть. Це для тих всіх, хто намагається навісити світловідбивні елементи на пішоходів. Справа не в тому, що хтось не помітив у темряві перехід. Справа в тому, що хтось навмисно і цілком свідомо перевищив швидкість. Саме тому основна відповідальність завжди на водії. 1993 людини травмовані, 100 – убито. І це все за один рік від ДТП в Києві. А знаєте, скільки загинуло від рук росіян від початку повномасштабного вторгнення в Києві? Сам Кличко заявляє, що 160. Тобто ви розумієте? 160 людей загинуло в Києві від рук росіян за 2 роки. І 100 за 1 рік від рук самих киян. Це все дуже нагадує мені ситуацію в Амстердамі. Та, це той самий Амстердам, який відомий нам зараз своїми пішохідними вулицями. Але так було не завжди. В минулому столітті амстердамська влада вводила нищівну автомобілізацію. Цілі квартали зносились, щоб побудувати магістралі.
І каталізатором в цій історії стало підвищення смертності на дорогах, а саме підвищення дитячої смертності. Містяни вибороли своє право на місто і почали поступово повертати собі пішохідні вулички, за які нам зараз так відомий Амстердам. Те саме зараз усвідомлюють решта європейських міст. Париж нещодавно опустив дозволену швидкість на автівці до 30 км на годину. Те саме відбувається в Лондоні, Брюсселі, Мілані і Глазгоу. А подивимось, що відбувається у, здавалося б, близькій нам Варшаві. За останній рік там почали зносити надземні переходи, щоб зробити звичайні наземні, де тривалість переходу буде 30 секунд, а не 2-3 хвилини, які були раніше. Знову бачите, зробити інклюзивний перехід допомогло всім пішоходам з інвалідностями чи без. Я прекрасно розумію контекст Києва. Зупинки громадського транспорту під час тривог. Максимально неефективна система цього громадського транспорту. Запарковані смуги громадського транспорту. Київ загалом побудований для автівок, і йому доведеться пройти ще довгий шлях до виправлення. Саме тому я не звинувачую автомобілістів. Звісно, якщо ви відповідальний водій і дотримуєтесь правил дорожнього руху. Я звинувачую автомобілізоване планування. Особисто я не хочу мати власну автівку. Я хочу жити в ефективному місці, в якому я маю комфортну альтернативу приватній автівці. Але навіть я іноді не витримую знущання київськими автобусами влітку. Тож для мене єдиною гідною альтернативою приватній автівці є сервіси з онлайн-замовлення авто. Це менше викиди вуглецю і менше місця на парковки. І якщо для мене громадський транспорт – це іноді некомфортно, то для людей з інвалідністю це дійсно виклик. Але є хороші новини. Нещодавно Уклон запустив новий клас авто – інклюзивний. Ця ініціатива змінює правила гри для людей з інвалідністю. Тепер користувачі кріслом колісним можуть безперешкодно пересуватися містом на ось таких спеціально оснащених автівках. Ця функція зараз доступна у Києві, Львові та їх передмістях. Якщо вам потрібно це авто, то зайдіть у застосунок, вкажіть вашу адресу і опцію «Інклюзивний». Наразі ця ініціатива – альтернативний вихід для людей з інвалідністю, який дасть їм можливість активно жити і працювати, незважаючи на труднощі з транспортом. Уклон реалізували цей проєкт за підтримки партнерів МакПо, Мастеркард та АЗС ОКО, які, власне, і виділили кошти на закупівлю перших спеціалізованих авто. Загалом, це хороший приклад, як бізнес може реагувати на критичні потреби суспільства, які подеколи ігноруються більшістю. І хотілося б, щоб весь бізнес приділяв більше уваги питанням інклюзивності та безбар'єрності, особливо в контексті війни, оскільки зараз це як ніколи важливо. Чому я так топлю за громадський транспорт у відео про інклюзивність? Тому що, наприклад, на одній з нещодавних акцій «Гроші на ЗСУ» в Чернігові люди вийшли з ось такими гаслами. Я абсолютно підтримую всі акції «Гроші на ЗСУ», окрім цієї. Тому що тут люди зовсім не зрозуміли суті цих акцій. Справа була в тому, щоб закликати місцеві влади не гаяти величезні гроші на популістичні і піарні проєкти. Натомість направити ці гроші на підтримку армії або об'єктів цивільної інфраструктури. Але не вимагати у міста, щоб воно припинило виділяти кошти на своє власне функціонування. Щось мені здається, що з такими гаслами вийшли люди, які пересуваються автівкою. Так, дійсно, на тролейбусі не евакуюєш пораненого. Зате потім на тролейбусі цей поранений зможе доїхати до лікарні у місті, або військової частини, або просто вийти в місто погуляти. І це все або дуже дешево, або майже безкоштовно. Тож, так, зараз саме той час, коли варто закуповувати низькопідлогові тролейбуси і трамваї. Гроші на ЗСУ – це рух, який виступає за виділення допомоги з бюджету міста Києва на сили оборони. В нас є 4 основні вимоги. Перше – це 20% з бюджету Києва на ЗСУ. Друга – це інклюзивність міста. Третя – це устаткування реабілітаційних центрів та медзакладів для поранених військових. І четверте – це прозора звітність за виділення цих коштів. Ні,
Ми ж розуміємо, що місто має якось існувати і продовжувати жити. Тому ми ніколи не казали про це, про те, що всі гроші мають йти на ЗСУ. В нас є два основних напрямки. Ми кажемо про нові інфраструктурні об'єкти, такі як розв'язка на Богатирській, наприклад, за 2 мільярди. І про благоустрій. Тобто в минулому році було дуже багато ремонтів скверів та парків. Наразі і в цьому році закладено 25 мільйонів на ремонт парку Наталка і 25 мільйонів на ремонт парку Орлянка. Тому що в місто повертається дуже багато поранених військових, лікуються в Києві або приїжджають по якихось своїх справах, і вони не можуть пересуватися містом нормально. Тому це пріоритет. Окрім цього, є досить недорогі способи, як покращити безбар'єрність в Києві. І, по-перше, це пониження бордюрного каменю, яке може робити не якась підрядна організація, а самі працівники комунальних служб, які в Києві і так працюють і отримують зарплатню. Ох, скаже багато хто з містян. Я не маю часу розбиратися, скільки там тих видів інклюзії існує, але класно, що у нас є багато активістів, які за це виступають, борються і побудують нам усім інклюзивні міста. Але це так не працює. Ну, у мене ж часу немає, і з усією повагою, чому б людям з інвалідністю самим не виступати за інклюзивні міста? Так для цього їм самим треба потрапити в будівлю прийняття рішень, а вона не обладнана. То як там насправді просувається покращення доступності українських міст? У Львові, наприклад, відзвітували про 1230 понижень пішохідних переходів за 2023 рік. Пониження – це щоб на пішохідному переході, коли ти переходиш, не робити ні крок вгору, ні вниз. Ти просто собі плавно рухаєшся. Ми говорили вже про це у блоці про безпечні переходи. Знову ж таки, чи лише для людей з інвалідністю це? Та спробуйте якось проїхатись по місту на велосипеді або з дитячим візком, і ви зрозумієте весь масштаб проблеми. А от для крісла колісного це не просто дискомфорт, а непрохідна перешкода. Так от, у Львові 1237 за 2023. А що в Києві? А немає ніякої офіційної інформації. Остання офіційна інформація, яка була, це про заплановані 60 понижень на 2024 рік. 60 понижень. Це по 6 на кожен великий район Києва. Але окей, я розумію, складно робити пониження, коли половина переходів у місті підземні. І це окрема тема. Рік тому Київрада прийняла рішення дублювати всі підземні і надземні переходи звичайними наземними. Скільки з того часу реалізували? Але у нас хоча б є хороші приклади такого рішення для скептиків. Мені багато хто в коментарях писали, що навіть пішоходам це не потрібно, і ніхто не захоче стояти на світлофорі чекати, і всі спускатимуться в підземний перехід. Але от є приклад на Хрещатику коло ЦУМу або на Арсенальній коло Київфудмаркету. Можете прийти туди у будь-який день тижня і порахувати, скільки людей спускаються в підземку, аби лише не чекати на світлофорі. Якщо вам лінь, то ось відео Олександра Гречка, який порахував це за вас. Спойлер: 84% пішоходів чекають на світлофорі, аби лише не спускатись в підземку. Але окей, я розумію, що зробити наші міста абсолютно інклюзивними і доступними для людей з інвалідністю може вимагати величезних ресурсів. Тому у нас може з'явитись спокуса. А чому б нам, замість того, щоб робити наші міста інклюзивними, витратити це гроші для того, щоб запротезувати всіх людей з інвалідністю? Станом на зараз у нас в Києві існує певна проблема, як мені пояснювали співробітники патрульної поліції. Згідно закону має бути обов'язково на будь-якій парковці місце для осіб з інвалідністю. Згідно закону, там який норматив? Не менше 10%, при тому не менше одного. Тобто, чисто теоретично, я так розумію, що якщо є якась будь-яка організація, то біля неї має бути як мінімум одне парковочне місце для осіб з інвалідністю. Я це відчуваю гостро, тому що в мене певна проблема з тим, щоб рухатися. Я там можу якусь кількість там метрів пройти, але якщо я там, умовно кажучи, з рюкзаком
або не знаю, на вулиці жарко, або на вулиці слизько, сніг, ще щось, для мене ну там сотня метрів може бути вже проблемою. Скажімо так, ступені інклюзивного доступу до будь-якого закладу ще ну на якісь певні умовні рівні, тобто в ідеалі, щоб туди людина могла заїхати на кріслі колісному, на звичайному, без електроприводу, без нічого. Дехто і не хоче на цих скутерах електронних їздити, бо ну він не хоче показувати себе як повністю немощного якогось, і він там ну він буде намагатися на чомусь більш так, ну скажімо, спортивному пересуватися. В деяких місцях в нас немає взагалі навіть поручнів. І це от мій випадок, коли мені особисто це важко. Наприклад, я не можу нормально спуститися сходами, якщо це вузькі сходи, і якщо нема поручня. Я не можу нормально стабілізуватись в просторі на протезі, в мене доволі висока ампутація, тому це проблема. Я, звісно, запитаю в когось про допомогу, щоб я міг за когось притриматися, але особисто я знаходжу це трохи принизливо. Яскравий приклад – це кафе «Моменти» називається, на Хрещатику. Там колись був дуже смачний і недорогий борщик, і я туди водив всіх друзів. Чому я кажу колись? Бо я зараз не знаю, що там, я туди зараз принципово не ходжу. Я туди ходив рік, з тих пір, як мені показали це місце, і щоразу, абсолютно щоразу, коли я туди приходив, я питав, коли ви зробите хоча б поручні. Не кажу про там якийсь пандус або ще щось, поручні. Бо там 3 чи 4 сходинки, і я не можу нормально ні піднятися, ні спуститися, не тримаючись за щось. Там дуже незручно, там до стінки далеко, там поручнів нема. Щоразу мені відповідали, що так, ми все передали, вже от скоро буде. Одного разу збрехали, сказали, що тут об'єкт культурне наслєддя, щось таке. Але це виглядало дуже смішно, бо дзеркально напроти, там приміщення здається в оренду точно таке саме з поручнем. Кажу, може ви туди переїдете, простіше буде. Окей, а як же я конкретно можу впливати на зміни в місті? Якщо ви вперше на моєму каналі, то він про міста і для міст. Тут я розказую і досліджую міста України, як зробити їх безпечнішими, ефективнішими і комфортнішими. І, очевидно, як проводити відбудову. Українське суспільство об'єдналося в думці, що ми не просто маємо відбудувати наші міста, якими вони були, а зробити їх значно кращими. А якими ж ми хочемо бачити наші міста? Для мене безперечний еталон – це європейські міста. І для мене це не просто абстрактне явище. Я знаю найкращі приклади міст Європи. Копенгаген, Амстердам, Париж. Всі вони показують результати правильних міських рішень. То в чому ж полягає цей ваш європейський підхід? Ви здивуєтесь, але досліджувати європейський підхід на живому прикладі ми поїдемо на Київщину. Навіть не уявляєте, наскільки приємно мені було це говорити. Макарів – місто, окуповане в лютому 2022 року, звільнене 8 квітня. 70% міста зруйноване. Після звільнення Київщини з'явилось дуже багато інвесторів, котрі готові вкладатися у відбудову міста. А як більшість українців уявляють проєкт відбудови? Ну, це приходить велика рука держави, бізнесу, а ще найкраще – центральна влада, яка будує якийсь великий інфраструктурний об'єкт – ТРЦ, розв'язку або завод. Але, на щастя, для Макарова один з вкладників вирішив покликати урбаністів. То що ж такого незвичного вони зробили? Ну, заходи пов'язані були з проведенням виставок, створення, допустимо, зараз те, що робиться, створення певних прекрасних локацій. Це надзвичайно цікаво, тому що відбувається в форматі інтерактивному. І ніби така гра, де кожен висловлює свої побажання, шукає якісь спільні точки дотику. Це цікавий проєкт був, він має бути. Люди повинні не забувати своїх героїв. То чому ж важливо залучати громаду? По-перше, тому що ніхто краще за цю, власне, громаду місцевих мешканців не знає, що їм треба, які у них проблеми і як їх вирішити. Ніхто, навіть урбаністи або архітектори. Тому відповісти на питання, що, як і де відбудовувати, зможе лише громада за допомогою урбаністів і архітекторів. По-друге, уявімо, ви місцевий мешканець, ви знаєте контекст свого міста або села, ви знаєте про його проблеми, і ви суперініціативний, і вирішили якось вирішити цю проблему, зініціювати, зробити якийсь проєкт чи щось побудувати. Якщо вам пощастить, ви дійсно це втілите. Що буде далі?
Швидше за все, гнівний пост у Фейсбук. Про що саме? Про те, які погані односельчани чи одномістяни. Тому що хтось зруйнував, знищив або зіпсував ваш проєкт. Так відбувається не через якусь погану ментальність українців, а через поганий підхід до проєктування. Якщо ви особисто ніяк не були залучені до виготовлення чогось, ви не відчуватимете відповідальність за це. Ви зможете його зіпсувати або проігнорувати, коли це робить хтось інший. Погляньмо саме на такий приклад доволі поганого підходу до проєктування. Хто утримуватиме це все після відбудови і відходу меценатських і державних коштів? В ідеалі це роблять самі мешканці і місцеві влади. Але чому? Чому вони мають це робити, якщо вони ніяк не були залучені ні до проєктування, ні до будівництва цього? Я насправді не хочу критикувати це. Те, що це відбувається, це прекрасно. І я сподіваюся, що я помиляюся. Але є висока вірогідність того, що це не спрацює. Це буде дорого в утримуванні, цим ніхто не захоче займатися і в результаті занепад. Чи є в нас уже погані приклади такого підходу до проєктування? Та повно. Китайські міста, які будувались з нуля. Американські гетто, які будувались без потреб мешканців і через кілька років зносилися. Саме це і є, на жаль, проблемою багатьох українських міст. Нам складно сприймати своїм все за межами нашої квартири. Знаєте, стандартна ситуація на сайтах з пошуку житла, коли ти бачиш дивовижний інтер'єр на рівні палацу пшонківського бароко, але щойно ти виходиш за межі квартири, ти стикаєшся з брудним під'їздом, розмальованим ліфтом, лампочками вибитими і загалом жахливим смородом. Це і є прикладом відсутності відповідальності за спільний простір. І це вирішується саме підходом до проєктування. Ми вирішуємо, що ми зможемо убезпечити себе лише парканом. І лише тоді ми зможемо відчувати відповідальність за цей простір, за парканом. Але насправді перше, що ми маємо створити, це спільноту. Спільноту сусідів, які ввечері збиратимуться одне з одним у себе у дворі. Які знають дітей одне одного, і до них не страшно випустити їх погуляти, тому що раптом що вони пригледять. Спільнота сусідів, котра раптом що може об'єднатися в захист архітектурної пам'ятки. Спільнота – це дійсно сила. Хто, як не кінцеві бенефіціари міського планування, найбільше цінують і готові боротися за місто? Хто, як не об'єднана цінностями, знайомствами, дружбою група людей, буде готова відбудовувати і відвойовувати свої простори? Що це? Амфітеатр чи сформована спільнота, яка буде розвивати місто навіть після того, як гіпстери з Києва поїдуть? Моя роль в Макарові займатися тактичними інтервенціями, маленькими кроками на шляху до чогось більшого. Є така, якби, значення з Вікіпедії – це певні тактичні кроки на шляху до реалізації стратегічної цілі. Але тут, напевно, краще пояснити на прикладах. Наприклад, велика пішохідна площа, коли ми хочемо щось перекрити, це на роки дорого і капітально. Але нам не обов'язково на це чекати, ми можемо запускати ці зміни, ці перетворення вже зараз. Причому, що це буде швидше, це буде дешевше, і ми одразу будемо отримувати зворотній зв'язок. Так, складно з алгоритмами. Мені здається, що найголовніше – це тримати завжди в голові, для кого це, для кого ви це робите. Для, не знаю, свого імені, свого портфоліо або для тих людей, які цим будуть користуватися. Якщо це для людей, все ж таки, для місцевих жителів, тоді потрібно активно долучати їх до всіх обговорень, тому що вони є носіями знань, що їм потрібно, що вони хочуть, як вони це бачать, куди вони це хочуть рухати. І тоді архітектори, дизайнери, урбаністи і всі інші стають, по суті, інструментами для виконання запиту цієї громади. І цей запит з самого початку потрібно сформулювати. Допомогти їм дати громаді, місцевим жителям інструменти і простір, для того, і експертизу певно, для того, щоб вони могли цей запит зрозуміти всередині, про нього домовитися, артикулювати. А наша тоді задача його вже, ну, більш професійний цей запит оформити і перекласти в якийсь більш, ну, зрозумілий план робіт. Тому крок номер один – перетворити цей запит у якусь загальну візію,
яку всі хотіли би бачити втіленою, за яку всі болювали би і хотіли би долучитися до її реалізації. І саме тому активісти нашого місця так ретельно підійшли до цього проєкту. Цей проєкт міг стати черговим вихвалянням якогось міського голови величезною транспортною магістраллю, а стало прикладом людиноцентричної відбудови для всієї України. Відбудова і комфорт міст має вимірюватися не великими інфраструктурними об'єктами, а кількістю місць, де містяни можуть висловлюватися і проводити час без цілі. І саме до цього утворення спільноти і участі цієї спільноти в проєктах мають якнайбільше залучатись непомітні верстви населення. Залучення людей з інвалідністю до проєктування дозволяє врахувати одразу усі ті нюанси, які часто не враховуються, коли просто виконують норми. Ближче до третьої-четвертої чвертей ХХ століття, коли в Сполучених Штатах виник і розвивався активний рух за права людей з інвалідністю. Саме тоді спільнота людей з інвалідністю вчинила такий досить відомий і потужний вчинок, таку акцію влаштували, коли вони, скажімо так, полишили свої крісла колісні, а йшлося саме про таких людей, і спробували дістатися входу в Капітолій. На всіх шпальтах газет, у відеорепортажах з'явилися кадри, які вразили і американське суспільство, і насправді весь цивілізований світ, де люди, вибачте, карабкаються по сходах. І це дійсно такий був, можна сказати, епохальний момент. Він дуже сильно змінив до того досить таку, скажімо так, нерішучу позицію законотворців американських щодо того, аби забезпечити власне право всіх людей, в тому числі людей з інвалідністю, на гідне життя. Будь-який мешканець або мешканка країни, міста повинні бути долученим або принаймні мати можливість долучитися до прийняття тих чи інших рішень, які впливають на її або його життя. Якщо говорити про Київ, тут є історія співпраці спільноти людей з інвалідністю з київським метрополітеном. Декілька станцій метрополітену, особливо станції більш нові або ті, які було реконструйовано відносно недавно, були долучені представники спільнот людей з інвалідністю, які, зокрема, консультували щодо питань облаштування доступності для людей з порушенням зору. Подивитися на станцію, наприклад, Святошин чи інші, де, знову ж таки, ремонтні роботи було проведено відносно недавно, ми побачимо там і тактильні смуги, і мнемосхему, і з'явилися де-не-де ліфти, підйомники, інші, скажімо так, розумні пристосування, які підвищили доступні станції для багатьох груп, для яких вони, ці станції, були довгий час взагалі недоступними. Метрополітен десятиліттями був неінклюзивним взагалі. Інший приклад – це «Укрзалізниця», яка теж, облаштовуючи нові простори вокзалів, облаштовуючи або передбачаючи нові вагони, тобто рухомий склад своїх потягів, який вже, скажімо так, облаштований таким чином, аби, скажімо, туди могла потрапити людина на кріслі колісному, комфортно було людині з порушенням зору або з повною чи частковою його втратою. Це саме стосується людей з порушенням слуху, для яких теж є свої пристосування, облаштування. І всі ці зміни в величезній інфраструктурі «Укрзалізниці» також облаштовуються за участі представників спільнот людей з інвалідністю, які адвокатують свої інтереси, і в цьому діалозі такому конструктивному відбувається пошук рішень, по суті. Часто в нас відбувається так, що щось побудували, і перед самим урочистим відкриттям, коли вже надуті всі повітряні кульки, запрошують різних користувачів, в тому числі людей з інвалідністю, і, так би мовити, їм демонструють результати роботи багатомісячної. І саме на цьому етапі часто виявляються якісь недоліки, порушення, некоректні рішення. Коротше кажучи, виявляються бар'єри. Це дуже погано виявляти їх на такому етапі. Краще, звісно, ніж взагалі не виявляти, але коли вже все побудовано, все зроблено, і ми побачили, що щось не так, це виправити значно складніше. Це вимагає часу, коштів. Очевидно, це впливає на те, що заклад треба відкривати пізніше, тобто багато людей виходять, опиняються в заручниках оцих доопрацювань, дороблень якихось. Це погано з усіх боків. Тому ми завжди говоримо з колегами, з експертами про те, що долучайте, будь ласка, експертів, фахівців на етапі проєктування. Коли ще нема нічого, коли ще лише, можливо, фундамент побудовано.
показуєте креслення, діліться вашими певними рішеннями, які ще на папері або в комп'ютері. Тому що засади комфортного міста для людей з інвалідністю абсолютно повністю збігаються з засадами комфортного міста для всіх людей. І взагалі, невже хтось тут любить ходити по сходах? Ну що ж, останній приблизно рік тема інклюзивність, безбар'єрність у всіх на слуху. І щодня ми чуємо про це все більше і більше. Медійні люди висловлюються про потреби в змінах. Деякі люди стають медійними завдяки їхній діяльності в бік інклюзивності. Іначе здається, що наш шлях уже передбачений, що ми обов'язково станемо тією доступною і інклюзивною державою. І я в це вірю. Але причина, чому ми зняли це відео, щоб стати ще одним голоском, який заохотить вас, вас і вас говорити про це. І, можливо, ви візьмете і прийдете в міську раду свого містечка чи села і скажете, що, може, варто нарешті вже замінити той старезний пандус під 45 градусів в будинку культури. Бо, а хто крім нас? З цією фразою йдуть у бій і з цією фразою змінюють державу. Змінюють для тих, хто пішов у бій, для тих, хто опинився під завалами власного будинку, для тих, кого збила автівка, і для тих, хто народився з інвалідністю. І для кожного з нас. Ми маємо зрозуміти, що не маємо привілеї перебирати людьми. Не маємо такої великої вибірки людей, що здатна змінювати і покращувати державу. Бо всі ми тепер люди з особливими потребами. Хтось не переносить гучних звуків, хтось російської мови, хтось замкнених просторів, а хтось не довіряє незнайомцям. Не існує більше нормальних, котрі підійдуть для колишнього нормального життя. Тож метою всіх нас зараз має стати боротьба за перемогу і боротьба за інклюзивні міста. Хоча б не як подяка військовим, а як втілення ваших власних егоїстичних намірів. Бо комфортне місто потрібне всім. Привіт! Ми дуже старались над цим відео. Як ви могли помітити, воно значно вищої якості і загалом значно вищого рівня. На такі відоси потрібно дуже багато ресурсів. Вартість інтеграції буквально покрила лише операційні витрати. Ми зараз тестуємо, це пілотний відос. Далі ми дивитимемось взагалі, чи зайде, чи продовжувати знімати. Тож, якщо вам сподобалось і ви хотіли підтримати вихід подібних відео, посиланнях, особисті картки, Patreon і Buy Me a Coffee. Це все для того, щоб донести українцям потреби в змінах українських міст.